могила ксьондза Цириля Буяльського, який тут в Черчах 14 березня 19-го року був забитий першими. Ще тоді тільки встановлялася радянська влада і перші сільські комуністи, чи скомунізована банда, так то назвали люди. На плебанії напали на ксьондза, стріляли спеціально. Кажуть, що стріляв броник завадський, стріляв спеціально в живіт, щоб довше ксьонд змучився. І сестра в кухні ксьондза працювала, бо вже говорили, що ксьондза заб'ють. Тут такий Баньковський коронний також є. Хотів ксьондза забрати, каже, бо я прийду до вас на ніч, або ви ходіть до мене. І ксьонд каже, що я поприбираю. Сестра зараз поприбирає в кухні, і бо там ще щось робила. І я піде сестра додому, вже там сестру підведу, бо вона так недалеко від костьола жила, і прийду до тебе на ніч. І тут цей пішов додому, і каємо хвилин 15-20, сестра прибігає, що ксьондза стріляли. Ну і цей Баньковський прибіг, Юзик, здається, взяв його на руки ксьондза, там нижче ще лікарня від костьола, то якраз його до лікарні заніс. І той в нього на руках ще казав, так, Баньковський ратує мені, і так помер на руках того Баньковського, той ксьондз. Ну і бачимо, що дуже знищений цвинтар, так. Тут 30-ті роки то був якийсь такий дядько спеціально найнятий, що ходив і бив ті пам'ятники. Ну, але не всі, за якими ще люди доглядали, то він ще трошки боявся зачіпати. Ну і, власне, то один з таких пам'ятників, які судовні уратованих. Ну, ще за ксьондза, що 1887 рік, так? Тобто то священник, який мов, що 32 роки. Молодий досить священник. І, ну, що важливо також, що то перший мученик, перший священник, забитий комуністами в нашій дієцезії. Здається, в Росії десь там царські ще були інші священники. Що не перший в Радянському Союзі, здається, але в нашій дієцезії перший, якого замордували. Ну, і така історія. То тут є багато могил священників. Тут ксьондз Ян Гунтер. Він був тут попередником ксьондза Буяльського у цій парафії, ну і помер тут, і похоронений. І також люди постаралися, пам'ятник гарний йому поставили. Ну і той пам'ятник є. Що попередник, то фактично Гунтера десь там теж підібрав, фінансував його науку в семінарії, бо за семінарії треба було платити колись немалі гроші. І фактично він потім, Гунтер, прийшов сюди до нього, до того старшого священника, який йому платив науку. А дивишся на цю браму і розумієш, вплив західної культури, не радянські якісь патики. Угу. Це брама, яка гарна. Десь я як за щось язиком зачеплюся, то тоді тяжко спинитися. Ми вдячні читачам за внески. Особливо дуже дякуємо за ваші регулярні щомісячні пожертвування.